дивіться. Ми тут всі разом, як одна родина, ми живемо тут, і лікарі, і медсестри. Сьогодні я от щойно була у дівчинки, снаряд потрапив у будинок, і на очах у дівчинки 6 років, і її братика 9-річного вбило маму. Тато залишився живий, і вчора тато хоронив маму. І дівчинка мені показувала цей блокнотик, де вона малює сердечко мамі на кожній сторінці блокнотик. Звісно, нашкрено напали, це війна, тобто вбивають мирних жителів, вбивають дітей, ми просимо підтримки, допомоги. Гинуть наші діти, наші рідні, і ми просимо весь світ зупинити, допомогти, протягнути нам руку допомоги, щоб це все зупинити. Ту допомогу, яку ми зараз бачимо, яку ми відчуваємо, те, що до нас приїжджає преса з усього світу, мені чесно, це дуже імпонує, що люди не бояться. Моліться за Україну і за те, щоб це якомога швидше закінчилось. Поки можете, поки у вас все добре, обійміть своїх дітей, подумайте про те, що є діти, які не можуть собі дозволити простих речей. Радіти сонцю, гратись з однолітками. Ми цієї розкоші позбавлені, як і всі діти, які зараз тікають від війни. Вони ховаються по підвалах, вони голодають по декілька днів і не мають доступу до простіших благ цивілізації, які стали для вас звичними. Це ненормально, що над дитячою лікарнею літають ракети. Це ненормально, що діти важкохворі після операції мають 2 тижні жити в підвалах. І це маємо зупинити всім світом. Жалко дивитись на дітей, які привозять з пораненнями. Це особливо матері, які мають дітей. Це серце розривається. Те, що ми просимо про закриття неба, є життєво необхідно. Кожен, хто нас дивиться, він повинен розуміти, що така проблема може застати і їх. Мені здається, що люди повинні усвідомити, що це є загроза для всього світу, не лише для нас.